Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Дорогі брати і сестри, доброго дня. Nella precedente catechesi sulla famiglia, у попередній катехезі про сім'ю я зупинився на першій розповіді про створення людини з першої глави книги «Буття», де написано, що створив Бог людину по образу своєму, за образом Божим створив їх, чоловіка і жінку створив їх. Сьогодні я хотів би завершити зображення з другої глави. Тут ми читаємо, що Бог, створивши небо і землю, створив людину з пороху земного і вдихнув подих життя, і став чоловік душею живою. І людина є кульмінацією творіння. Тоді Бог ставить людину в красивий сад, щоб вирощував і оберігав його. Святий Дух, який надихнув усю Біблію, пропонує на час образ людини, тільки людини. Людини самої, без жінки. І припускає думка Бога, майже почуття Бога, який дивиться на нього, на Адама, і що він тільки сам, вільний, але сам. І бачить Бог, що це не добре. Це як відсутність спілкування, відсутність повноти. Це не добре, каже Бог. І додає, я хочу йому допомогти, що йому відповідатиме. Тоді Бог об'являє людині всі тварини. Людина дає кожному з них ім'я. І це ще одне зображення влади людини. Але не знаходить в тваринах подібного собі. І людина продовжує бути самотньою. І коли нарешті Бог представляє чоловікові жінку, людина, чоловік з радості визнає, що це створіння і тільки вона є частиною його самого. Кість від костей моїх, тіло від мого тіла. Нарешті є відображення, взаємність. Коли, наприклад, одна людина хоче допомогти, тобто, коли, наприклад, хтось хоче допомогти подати руку, друга людина мусить бути поруч, коли подає руку, але немає кому. Бракує взаємності. Але жінка – це не репліка чоловіка. Вона виходить прямо від жесту сотворителя. Образ ребра не виражає взагалі неповноцінності чи підпорядкованості, але навпаки, що чоловік і жінка мають однакові речовини і доповнюють один одного.
e il fatto che sempre nella parabola власне, саме ця взаємність. І той факт, що завжди в притчі Бог говорить, Бог створює жінку в той час, як людина спить. Підкреслюю, що вона жодним чином не є створінням людини, а Бога. Per trovare la donna, possiamo dire per trovare l'amore della donna, ma щоб знайти жінку, щоб знайти любов, можемо говорити. L'uomo primo, перша людина мусить мріяти. Мусить спати. La fiducia і потім знайде. Di Dio nell'uomo e nella donna ai quali affida la terra. Довіра generosa, diretta e piena. Бога fida di людині і жінки introduce nella loro mente il sospetto, l'incredulità. Є те, що Бог довіряє землю їм. Але ось лукавий вводить в їх свідомість підозру, зневіру, недовіру. І нарешті приходить непослух заповідям, заповіді, що їх захищала. Ми також це відчуваємо всередині нас. Гріх породжує недовіру і поділ між чоловіком і жінкою. Їх відносини будуть підірвані. Тисячі форм існує насильства та підкорення, зваблювання, вводення в оману і свавілля, приниження, аж до тих драматичних і жорстоких. Історія це ми бачимо в історії. Історія несе сліди. Думаємо, наприклад, про крайності негативних патріархальних культур. Думаємо також про різні форми, згадуємо про різні форми чоловічого шовінізму. Pensiamo alla strumentalizzazione e mercificazione del corpo femminile nell'attuale cultura mediatica. Ma pensiamo згадуємо про використання і комерціалізацію жіночого тіла в сучасній культурі, в засобах масової інформації. Але також останнім часом епідемія недовіри, скептицизму, навіть ворожість, яка поширюється в нашій культурі, зокрема, починаючи з розумілою недовірою жінок про союз між чоловіком і жінкою. І в той час близькі спілкування, гідність бракує. Якщо ми не побачимо цієї симпатії, то цей союз, який здатний закласти ці нові покоління, які будуть далекі від недовіри і байдужості, тому діти будуть все більше і більше вириватися з корнем. І це буде для всіх поразка. Девальвація соціального союзу чоловіка і жінки – це є втрата для всіх. Ми повинні повернути гідність шлюбу і родини. Біблія говорить, чоловік знаходить жінку, вони зустрічаються. І людина, чоловік повинен щось залишити, щоб знайти цілковито. І тому залишить чоловік батька, мати. І це означає розпочати новий шлях. Чоловік цілковито для жінки, і жінка цілковито для чоловіка. La custodia di questa alleanza dell'uomo e della donna
Цей союз чоловіка і жінки, навіть якщо вони є грішні, поранені, збентежені, принижені, розчаровані, невпевнені. Це є покликання, яке захоплююче покликання. Nel suo finale ce ne consegna un'icona bellissima. Ця історія про створення, про гріх, alla sua moglie tuniche di pelle. Є щось прекрасне. Зробив Господь Бог Адамові і жінці одежу шкуряну і зодягнув їх. Образ ніжності до цієї грішної пари. Per l'uomo e la donna è un'immagine di custodia paterna della coppia umana. Бог, який піклується, батьківське піклування про людську пару. Il suo capolavoro. Бог лікує і захищає свій шедевр.